Німецька фірма Quantum Systems почала постачання 100 безпілотників Trinity різних варіацій в Україну. Серед них є розвідувальні дрони Trinity Pro, які можуть здійснювати вертикальний зльот та посадку. Trinity Pro може літати до 40 хвилин, пройти відстань 7,5 кілометрів та має максимальну злітну масу 5,75 кілограма. Наразі невідомо. Чи будуть безпілотники виробництва Quantum Systems використовуватись на передовій або ж для інших бойових завдань? Крім того, компанія планує відкрити в Україні виробництво дронів.